Безщіткова акумуляторна пила від бренду ProCraft ПКА 38 має 30-ку шину, АБС пластик, безщітковий двигун, тормоз цепі є, прорезинена ручка, тут прорезинена, плавний пуск. Зараз увімкнемо, послухаємо, як вона працює. Безключова натяжка цепі. Автоматична подача масла. До комплекта входить картонне пакування, сама пилка, шина 30 см, ланцюжок, турбоакумулятор 20 вольт 4 ампер час, чохол на шину, книжка по експлуатації та гарантійний талон. Цінний зарядний пристрій, один акумулятор, турбо 20 вольт 4 ампер часа.